Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чучко. Сімох дітей, учасників тернопільського танцювального колективу «Селебриті» пограбували у Марселі. Про це повідомила хореограф Зоряна Світлик. Вона розповіла, що колектив у понеділок 15 липня повертався із фестивалю у Мейреї у Франції. Зупинилися діти в Марселі. Там залишили автобус на платній стоянці у В'єль-Шапель. Коли повернулися, скло в мікроавтобусі вибили, викрали близько 2000 євро, кредитні картки, телефони і документи. Це мікроавтобус, в якому колектив їздив до Франції. Водій Тарас Гавінський розповів, що пошкоджено. В автобусі розбите скло правої бокової дверки, виламане і покрадено всередині все. Все перевернуто було вверх ногами. Деякі сумки покрали повністю, деякі просто перетрусили все. Документи, гроші, телефони. Саме скло 2400 гривень і плюс заміна його 500 гривень. В машині було все повністю перевернуте, всі сумки відкриті, витрясені на землю, усі костюми в різних боках. Ми почали виясняти, чого немає, і виявилося, що немає в дітей особистих сумок таких, рюкзаків, сумок, телефонів, грошей ні в кого немає, водія також. Якщо взяти по грошах, то приблизно у керівника, як в мене, і в дітей коло 2000 євро. Також у нашого шофера було десь приблизно 600 євро, ну так до копійки, не можемо сказати, в гривнях. Приблизна сума коло 4000 гривень, ну і десь 100 злотих. Учасниця колективу «Селебриті» Оксана Лук'янова розповіла, колектив звертався до берегової охорони. За її словами, охоронці описали викрадене, записали номер мікроавтобуса та надали адресу і номер до поліції. Дівчина писала заяву до французької поліції. Ми приїхали у поліцію, я пояснила людям, які там були, що з нами сталося. Переклали їм, тобто, на англійську мову, але так як вони мало її розуміли, трошки виходили недомовки. Вони дали мені свій телефон, і я там через перекладач їм все пояснювала. Потім вони мені дали заповнити бланк, тобто я жертва, і я маю заповнити, як все сталося. Я уточнила, чи можу я заповняти цей бланк, тому що мені немає 18 років. Вони сказали, так, без питань можете заповняти. Я заповнила, описала речі, які у нас вкрали, описала місце події, все, віддала їм цей бланк. Потім вони взяли в мене підпис, що я не розумію французької і складала двомовний договір з англійською на французьку. Учасниця колективу «Селебриті» Мар'яна Кулик розповіла, що відбувалось у відділку французької поліції. Деякий час взагалі ніхто нічого не питався, як ми просто сиділи. До нас ніхто не підходив, потім ми зрозуміли, що це була перезмінка, бо тому що прийшов інший поліцейський, який вже до нас приходив і питався, як там, забрав наш бланк, бланк взагалі стояв в нас, забрав наш бланк, потім він пішов його перевіряти, там запитав, він ще спитався, чи ми тут навчаємо, чи ми студентки. Ми сказали, що ні. Він взагалі не розумів, що ми танцювальний колектив, але ми як зараз туристи, він цього теж все не розумів просто. І ми сиділи, чекали, потім він нам назад приніс нашу заяву і ще якісь копії, то, що ми заповняли на двох мовах, і сказали, все це, ви можете з цим йти. Зоряна Світлик каже, поліцейські дали адресу консульства. За її словами, за цією адресою консульства у Марселі не було. Знайшли телефон посольства України в Парижі. Коли ми зателефонували до консула у Париж, він відреагував досить просто, ніби нічого не сталося. Я пояснила, що це маленькі діти, що це неповнолітні діти, і що в нас немає жодних коштів ні повернутися додому, ні за що прохарчувати дітей. І навіть не було коштів, за що поставити це вікно. Це не маленькі гроші були. І ми навіть не знали, в якій стороні знаходиться, можна купити це вікно, щоб його вставити, щоб діти не їхали з відкритими вікнами 2500 кілометрів. На що він почав задавати питання, з якою метою ми приїхали. Ми пояснили, що ми були на фестивалі. Тоді він сказав, дзвоніть до організатора фестивалю. Нехай вас знову приймає, знову харчує і допомагає вам з усім, тому що ми сказали, що фестиваль закінчився вчора і нам потрібно, ми вже поїхали додому, по дорозі додому ми заїхали на море, що це сталося на території Франції і це ніби як вони повинні дати нам якогось прихистку або хоча б якоїсь поради і допомоги. На що він сказав, дзвоніть у страхову фірму на Україну, де застрахована ваша машина, щоб вам покривали цю страхівку. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Більше про це дивіться о 18:30. Зазначу, за словами Зоряни Світлик, запросили на фестиваль представники громади Добжень-Вєльки з Польщі, аби колектив виступив у складі Dream International Team. Фестиваль Пертіє проходив 13-15 липня у французькому місті Мейрей.
За період передвиборчої агітації до поліції надійшло 107 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Поліцейські склали 50 адмінпротоколів, які направили до суду. У поліції відкрили одне кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Про це розповів начальник обласної нацполіції Олександр Богомол під час спільної прес-конференції поліції, пожежно-рятувальної, міграційної служби, а також громадянської мережі «Опора». Про що ще говорили на прес-конференції, дивіться далі у сюжеті. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, скільки поліцейських будуть забезпечувати порядок під час виборів. На всіх великих дільницях будуть працювати по два поліцейських, на середніх малих дільницях буде по одному поліцейському. У нас залучено загалом 2643 працівника, з них поліцейських 1731. Буде 60 військовослужбовців Національної гвардії і 852 працівника ДСНС. На службу заступлять як працівники ДСНС, так і працівники добровільних протипожежних формувань, місцевих пожежних команд. Їхнє завдання буде – це оперативне реагування на можливі виникнення пожеж або інших надзвичайних подій та первинне реагування до прибуття основних підрозділів. 20 та 21 липня працівники міграційної служби видаватимуть паспорти. Зараз в підрозділах міграційної служби зберігається понад 1000 неотриманих ID-карток, каже керівник обласного управління Державної міграційної служби Ярослав Давибідам. Буде здійснено чергування як переддень, так і в день виборів відповідальних працівників, які відповідають за оформлення та видачу ID-карток. Також буде здійснюватися вклеювання фотокартки в паспорт-книжечку. Також по нашому графіку в суботу та неділю з 9 до 18 години будуть працювати ЦНАПи, а саме у місті Тернополі, у Великих Гаях та у місті Шумськ. І паспортний сервіс у місті Тернополі. З 50 адміністративних протоколів, які стосувалися порушень виборчого законодавства, суд розглянув 12, розповідає омбудсменка зі захисту виборчих прав «Опори» Ольга Мазаєва. З них одна справа закрита в зв'язку з відсутністю складу правопорушення адміністративного. Три були визнані особи винними, але обмежилися усним зауваженням в зв'язку з малозначністю, і в дев'яти випадках накладені штрафи на порушників. В 11 випадках це по статті 212.13, що ви розуміли, це розміщення друкованої агітаційної продукції без передбачених законом вихідних даних. І одна по 212.14 – це розміщення агітаційної продукції в заборонених законом місцях. За словами Ольги Мазаєвої, штрафи, які наклав суд, становлять 51 гривню для громадян, 340 гривень для посадових осіб. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Соціологічна група «Рейтинг» опублікувала остаточні результати своїх опитувань. Їх проводили з 13 по 17 липня, опитали 2,5 тисячі людей. Згідно з цими даними, попереду партія «Слуга народу», їй готові віддати свої голоси майже 50% громадян, які планують прийти на дільниці і визначилися з вибором. Друга в рейтингу – опозиційна платформа «За життя». Вона набирає понад 10%. У «Європейської солідарності» майже 8%, у «Батьківщини» близько 7%. Партію «Голос» готові підтримати приблизно 6% виборців. За результатами опитування рейтингу, пройти до парламенту можуть «Сила і честь». У цієї політсили майже 4% та у опозиційного блоку понад 3%, статистична похибка – 2%. За списками партії до Верховної Ради обирається 225 депутатів, ще 199 – це будуть депутати-мажоритарники. Ми порахували, скільки депутатів від кожної партії може пройти до парламенту. Від «Слуги народу» це приблизно 138 обранців, від «Опозиційної платформи «За життя» – 29, «Європейська солідарність» може мати у Раді 22 своїх представники, від партії «Батьківщина» можуть пройти в парламент 19 депутатів, від «Голосу» – 17. Зазначу, сьогодні останній день, коли можна публікувати рейтинги партії, що беруть участь у позачергових парламентських виборах, які мають відбутися 21 липня. У Тернополі вчора ввечері побував кандидат у депутати до Верховної Ради України, лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук. На театральному майдані він зустрівся з людьми, виконав кілька пісень. Як це було, далі у репортажі.
О 18:30, а саме на цей час була призначена зустріч з лідером партії «Голос» Святославом Вакарчуком, на сцену вийшов кандидат від цієї політичної сили Микола Виговський. Він представив кандидатів до парламенту від Тернопілля. Максим Черкашин та Олег Луцишин розповіли, які завдання ставлять перед собою у парламенті. На зустріч з лідером «Голосу» прийшли майже 4 тисячі містян. Про це повідомив представник команди «Голосу» Микола Виговський. Я як затята українка, мені саме більше мене цікавить Україна, мова. Хочу послухати програму, хто буде виступати. Хочу подивитися на Вакарчука живого. Я прийшов, тому що ще, напевно, не до кінця визначився, за кого голосувати на виборах. І того я хочу послухати людей, які будуть представляти сьогодні цю партію, що вони скажуть, що вони запропонують. Може, вони якусь чітку позицію більше висловлять, тому що от саме від партії «Голос» було чути якісь тільки загальні речі, а конкретики якоїсь такої чіткішої не було і, можливо, буде сьогодні. Дуже хотів би сфотографуватися з Святославом. О 19:30 на сцену вийшов Святослав Вакарчук. Він розповів, чому склав мандат депутата Верховної Ради у 2008-му та зупинився на основних завданнях, які ставить перед собою партія «Голос» у майбутньому парламенті. Їх не цікавив ні мій голос, їх не цікавила моя гідність, моя честь. Їх тільки цікавила одна річ. Карточка цікава. Щоб моя карточка десь там була, і щоб за мене можна було голосувати так, як їм хочеться. Це була одна з причин основних, чому я звідти пішов. Три основні реформи Верховної Ради. Перше. Депутат не має бути більше двох термінів, так як президент. Друге. Депутат має відповідати за прогули. 25% голосів пропустив, заберемо зарплату за всю сесію. 50% голосувань пропустив, заберемо мандат. Депутатська недоторканність сумнозвісна, це навіть не обговорюється. Це само собою, що її треба скасовувати. Під кінець зустрічі, яка тривала упродовж майже 2 годин, Святослав Вакарчук виконав кілька пісень з репертуару гурту «Океан Ельзи», завершив виконанням гімну України. Юрист Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України Володимир Курило аналізує програму партії «Голос». Сама передвиборча програма, вона є досить загальною. Тобто, якщо звучить «корупція означатиме тюрму», механізм не прописаний. Але знову ж таки логічно, що в передвиборчій програмі важко прописати всі механізми і як це будуть втілювати. Але і натомість ми не бачимо того, щоб, наприклад, кандидати в народні депутати описували, розказували про те, які вони механізми будуть застосовувати для реалізації тої чи іншої точки своєї передвиборчої програми. Тобто ми бачимо загальні гасла. І ми не бачимо інструменту або хоча б якогось проекту того інструменту, як це буде реалізовуватися. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Про створення партії «Голос» було оголошено 16 травня 2019 року. Її очолив український рок-музикант, композитор, народний депутат 6-го скликання 2007-2008 років Святослав Вакарчук. У партії «Голос» 176 кандидатів. Списки кандидатів Центральна виборча комісія зареєструвала 19 червня 2019 року. І на цьому у мене все. Більше дивіться вже у підсумковому випуску новин о 18:30. Дочекайтеся.